Єсуса Христа. Йомка недобровольно, видавшими науки, взяв хліб і подяку тобі складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите і їжте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас буде видано». Подобним чином по вечерю взяв келих, знов тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пийте з його все, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповеду, якая за вас и за многих будет пролита, для отпущения грехов. Это чините на мою память». Ось багатим може виступити на себе і світ. Благословенне покликане на вечерю Його. Пане, я не пара, как ты пришел на меня, але скажи только слово, и будь здоров.